художній фільм «Катастрофа» майже у центрі реального Києва. Затоплене метро, танцюючий люк, машини, немов після артилерійських обстрілів. І все це через височенний гейзер з води і бруду. Просто гігантський потік води з-під землі дійсно нагадує кінець світу. А насправді це просто прорвало трубу. Вода вдарила фонтаном на припарковані машини та пішоходів. Полилося навіть у підземку. І виявляється, зробили це самі комунальники. Гідравлічні випробування систем. Пам'ятаєте це формулювання? Тепер ви знаєте, навіщо влітку на кілька тижнів перекривають гарячу воду. І як думаєте, хто тепер компенсовуватиме постраждалим збитки? Гейзери з брудної води та каміння вищий за 9-поверхівку. У столиці неймовірне комунальне видовище посеред дня прорвало трубу біля станції метро Деміївської. А ось так все починалося. Каналізаційний люк буквально стрибає під тиском. Замить з-під землі виривається гігантський фонтан і утворюється величезне урвище. Вода прорвало, відремонтували, ну, як звичайно у нас, залатали, да і все. Вместо того, щоб поміняти. Ми одразу підбіжали к окну, і там такий прям взрив огромний, вода тече. Ми спугалися дуже сильно, побіжали на вулицю. Після того, як буря вщухла площа перед бібліотекою Вернадського, немов після бомбардування, усюди уламки асфальту, а всі машини, що тут стояли, наче з артилерії обстріляли. Гейзер брудної води накрив все в радіусі кількох десятків метрів. Люди встигли зреагувати. От найбільше не пощастило машинам. Хвиля нечистот разом з брилами асфальту пошкодило як мінімум 20 машин. На свій Нісан Вікторія без сліз дивитися не може. Бампер, капот, вікна, машина майже знищена. В салоні каміння та нечистоти. Гаряча вода в салоні. Ну і побита всюди камнями. Тетяна радіє, що хоч сама вижила, фонтан застав жінку просто на стоянці, коли вона сама наближалася до машини. Уявіть, що було б, якби одна з цих брил влучила їй у голову. Коли почало тріщати та гриміти, бідолашна не знала, куди бігти. Наростаючи якийсь шум, обертаюсь назад, і тут, ну, я не знаю, скільки з чим порівняти, але вище стовбів точно було. Такий фонтан з води, каміння, ну, таке, все, що тут от зривали. Поліцейські фіксують пошкодження, вже нарахували 19 потрощених машин, але ще не всі власники знають про це лихо. Слідча оперативна група буде це все фіксувати, відкривати кримінальне провадження і в подальшому. Всі люди, в яких були пошкоджені транспортні засоби, будуть подавати позов через суд на Київтеплоенерго. Представники Київтеплоенерго теж фотографують авто. Про потужний гейзер із води та каміння на диво говорять спокійно і навіть із сарказмом. Це, кажуть, запланована акція. Тривають гідравлічні випробування, тому ніхто від такого не застрахований. Хто буде компенсувати? Власники автомобілів, пошкодженого майна можуть звернутися до установленого порядку про відшкодування, і це відшкодування буде розглядатися його розмір після проведення всіх необхідних процедур. Місце, де прорвало трубу, дуже велелюдне. І це справжнє диво, що нікого не прибило. Гідравлічні випробування лише стартували і триватимуть 2 тижні. І де вони наступного разу, невідомо.